Фестиваль «Сакура Вайн», який розташувався в історичному центрі Ужгорода на базі історико-архітектурного комплексу «Совине гніздо», гучною музикою, смачною їжею та дегустацією вин від найкращих виноробів Закарпаття запрошує ужгородців та гостей. Фестиваль, який урочисто відкрили у п'ятницю 21 квітня, навіть попри хмарну погоду, вже відвідали сотні людей. Відвідувачі кажуть, їх частують різноманітними стравами з м'яса, а також ексклюзивними новинками, як-от в'яленими помідорами. Любителі є такі, що просто без нічого їдять. Кажуть, ложку дайте. А так можна в бутерброди додавати, в салати, в різні каші, в супи. А ось тут у нас збоку висить такий плакат з їжею. То все різні страви, які готуються з в'яленими помідорами. Ми займаємося творенням в'ялої пальцюбханої ковбаси за українською рецептурою і з авторськими додатками. Окрім того, у нас можна придбати правдивий поліський мацик. Ось це один із найкращих делікатесів в Україні. Родзинкою фестивалю є його рожеве вино, яке називається «Сакура Закарпаття». Це є нашим брендом. Воно в нас є двох позицій – це рожеве та біле. Рожеве – це, як правило, більш актуальне до цього періоду, так як цвіт сакури, цвіт японської вишні, він є рожевим, і тому воно в нас також є розе. Це є купаж вин, тут входить піно нуар, мерло, кейк франкош, це є угорський сорт винограду, а також не буду розкривати всі таємниці виготовлення цього вина. Вино є сухим, рожевим, дуже смачним, ароматним. В рамках фестивалю також передбачили ряд інших заходів навчального характеру. Мова про майстер-класи, лекції, також перегляд фільмів про історію та технологію виготовлення вина від найкращих виноробів краю. Нас кожен учасник має можливість розповісти про свій продукт. У нас, звичайно, є дегустація для того, щоб могли спробувати. Ось, і після обіду буде кінозал, кіно на винну тематику. Вхід на фестиваль організатори вирішили зробити платним, принаймні в перший день. Однак через бурхливе обговорення, зокрема в соціальних мережах, другий день фестивалю став безкоштовним. Закриватиметься «Сакура Вайн» уже в неділю, 23 квітня.